Київ вражає контрастами. Протитанкові їжаки на Майдані, а біля пошти продають футбольні шарфи та протигази. Напевно, навчання. На Хрещатику багато людей, як завжди. Але не працює Макдональдс та станція метро Хрещатик. А голубі, як завжди, нахабніють. Машин в центрі трохи менше, ніж у мирний час, зате багато електроскутерів. Магазини в основному працюють, але є закриті точки. Обмінники справа звична, але курс на деяку валюту дуже незвичний. А ще кияни люблять читати книжки прямо на Хрещатику. Виставка ворожої підбитої техніки на Михайлівській площі. Це вона хотіла взяти Київ за 3 дні. Їх привезли, але вони вже не в тому вигляді, як вони хотіли. Театри працюють. Правда, початок вистав переноситься на більш ранній час, щоб встигнути повернутися додому до комендантської години. А ще, завдяки нашим київським друзям, ми потрапили до клубу «Мотлох». Це відкритий київський дворик, куди можна прийти по четвергам на шапку. Це і форма оплати, і форма спілкування. Тут збирається київська інтелігенція, актори, художники, журналісти, волонтери. Організатор та ведуча вечора Соня Сотник знайома багатьом як радіоведуча програми «Came Together» на Радіо Рокс, а також співачка, конференція. Цього вечора діамантами були Катя Степанкова та її мама Ада Роговцева. Та-да-да, та сама, народна, заслужена, їй вже за 80. Але ось від кого треба заряджатись оптимізмом. Окремо. І тримала портрет свого сина. І я весь час нервувала. Я розуміла, що якось треба підійти, і не можна підійти. І нарешті я вибрала слушну хвилиночку, підійшла до неї, так просунула руку, взяла її під руку. І ми постояли. Постояли кілька хвилин мовчки. І коли я хотіла забрати руку, а вона всією силою своєю хоп, притулила мою руку до себе і каже, ще постій трішки. Ще трішки постій. Тобто співчуття, ніжність людська, співучасть, вона все одно потрібна. Їй треба було, щоб хтось з неї розділив. Спецрепортаж про цю зустріч ми зробимо окремо. Та дивитися її у четвер, наступного тижня.